Знаєте, я дещо перефразую відому таку сентенцію про те, що хто хоче вирішити питання, той шукає шляхи. Хто цього не бажає, той починає видумувати різного роду причини. Mm. Тому в даному конкретному випадку я не бачу дуже глибокої стратегії пана Бауера. Зараз там фактично в керівництві НАТО перебувають представники Нідерландів, керівник пан Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів, тепер голова основного комітету Бауер, ще до нього теж нідерландець. Зрозуміло, що саме на НАТО його керівництво нічого не вирішує. Вирішують ключові гравці, такі як Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, Великобританія, ну частково Італія. І від їхньої позиції залежить в цілому і позиція Альянсу. Але те, що на протязі каденції демократів у Білому домі, ну і частково в Капітолії, не було вирішено те основне питання, яке турбує і Європу, і світ в цілому, і безумовно воно залежить від ситуації на російсько-українському фронті, це якраз і приклад того, що чи це, я вибачаюсь, якісь договорняки про розподіл, перерозподіл сфер впливу, чи це якесь боягузтво, чи це вплив певних структур із Кремля, чи це просто небажання якимось чином конструктивно вирішити це питання стосовно і належної підтримки України, і надання допомоги, і надання дозволів на те, щоб вражати цілі ворога на його власній території. Багато тут може бути версій, сценарій, багато може бути гравців, які в цьому задіяні, але вже однозначно зрозуміло, по крайній мірі мені, що якби консолідований Захід зайняв жорстку принципову позицію напередодні повномасштабного вторгнення Путіна в Україну, цього б вторгнення не було. І ніякі там ці страшилки, залякування, вони б не спрацювали. Ми пам'ятаємо історію із Карибською кризою. Все-таки тоді змогли домовитися комуніст Хрущов і демократ Кеннеді. Тому тут є над чим подумати в подальшому і стратегам, і аналітикам, як в Україні, так і за її межами. А зараз ситуація таким чином складається, що в Сполучених Штатах Америки одна політична сила, це республіканська партія, має Білий Дім в своїй кишені і має Конгрес, тому що і Палата представників, і Сенат зараз під контролем республіканців. І в залежності від того, яка позиція буде республіканців, їх адміністрації і їх позиції в Конгресі, і розвиватимуться події на російсько-українському фронті. І головне, така ж буде позиція і Альянсу в цілому. Тому безумовно, що Бауер, він не є самостійною фігурою, і Рютте теж, вони залежать від позицій глобального лідера Сполучених Штатів Америки, як я вже говорив, окремих європейських країн. Але все-таки, постільки Альянс декларує дуже гуманістичні безпекові і стратегії, і тактику, і ідеї, то, знаєте, як на мене, дуже нечесно і недобросовісно спостерігати із-за бугра, як нищать таку цивілізовану країну, яка прагне демократії, яка прагне свободи, яка прагне все-таки розвитку такого, яким зараз є Західна Європа і Сполучені Штати Америки, і якось відсторонено спостерігати і не вживати необхідних заходів, це, знаєте, якось воно непорядно і не в дусі 21-го сторіччя. Фактично, світ повертається в ті темні середньовічні часи, коли лише сила зброї і меча вирішували питання, кому що належить, яким курсом іти, кого поважати, любити і з чиєї тарілки їсти
тим чи іншим націям, групам, народам і так далі. Тому, безумовно, з огляду на ту невизначеність поки що до інавгурації Трампа, і НАТО веде таку політику, яка з одного боку нам говорить, що ми вас підтримуємо, підтримуватимемо стільки, скільки потрібно. Ми тут мобілізуємо Європу з огляду на те, як можуть розвиватися події в Сполучених Штатах Америки, і там і голоси відповідні вже є з цього приводу, що треба мобілізуватись, і ЄС, і Європейська Рада там, і в НАТО є відповідні суб'єкти. Але в той же час ми знаємо, що є суб'єкти, які намагаються підірвати і той же Європейський Союз, і НАТО з тим, щоб, по-перше, припинити всіляку допомогу Україні, спонукати її до капітулянського миру, ну і таким чином забезпечити Росії те, чого вона хоче. Вона хоче поразки України, ну а потім ефект доміно. І Європа центральна, і східна, ну а далі, як кажуть, до Піренеїв, як кажуть, недалеко, тому там плани відомі. І ми, звичайно, повинні діяти коректно, але все-таки наступально і доносити до наших партнерів те, що нас турбує і що загрожує їм. З цього приводу варто зазначити, що і президент, і новий міністр закордонних справ, і парламентські можливості в цьому напрямку задіяні. Але, тим не менше, ситуація остаточно, як кажуть в народі, розрулиться, коли твердо сяде в крісло президента пан Байден, і коли пан Трамп, там устаканеться ситуація і в самому Конгресі. Тому це зрозуміла ситуація. Нам зараз основне ці два місяці, поки все це було там колотиться в Сполучених Штатах Америки, витримати, не допустити жахливого прориву нашого фронту ворогом, стримувати максимально його шалені м'ясні штурми, з тим, щоб все-таки застабілізувати певну лінію оборони, створити там необхідні ресурси, ну і потім, сподіваючись, що допомога і американців, і європейців, вона буде нарощуватися, і що наш Укроборонпром теж буде нарощувати свої потужності, хоча там недостатнє фінансування, як ми знаємо. І це забезпечить ті плани Генерального штабу стосовно і контрнаступальних, і наступальних дій в наступному році. Пане генерале, тут цікаву концепцію висуває колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він каже, що якщо раптом так складеться, що обраний президент США Дональд Трамп скоротить військову допомогу Києву, то можуть бути розгорнуті британські війська на території України. Тобто навіть не гроші вже фігурують у пропозиції Джонсона, а безпосередньо ті самі boots on the ground, як кажуть американці. Як ви розцінюєте подібне? Чи ймовірно таке? Чи тут історія про те, що коли ти стаєш бувшим чиновником, то заявляти можна все, що завгодно? Ну, знаєте, в Одесі з цього приводу є таке цікаве висловлювання: ти такий розумний, як моя дружина потім. Так оце якраз з паном Джонсом. Так, він друг України, він один із перших керівників Європи і Західного світу приїхав до нас в Київ підтримати морально і матеріально, і головне засвідчити, що Україна в полі зору, Україна підтримується, і це, звичайно, в якійсь мірі вплинуло і на нашу мобілізованість, і на наш оптимізм, і боєготовність, і вплинуло, звичайно, в якійсь мірі і на Російську Федерацію. Те, що він висловлює ці речі, ну, для нас це не новина. Ми давно говоримо про те, що різні створюються коаліції, там якісь дронові, авіаційні, там і так далі, і так далі. Але це коаліції, які вирішують подекуди вузькі, не дуже масштабні питання, тому що «Міражі» ми чекаємо вже десь рік, F-16 лише під кінець цього року ми десь отримуємо, і не в тій кількості. Ну, з танками, з бронетранспортерами трошки краща ситуація, але це не так. Потрібна коаліція військова, яка стала поряд із українськими воїнами і дала рішучу відчість окупаційним військам і нарешті поставила на місце цього середньовічного тирана, який намагається знищити
демократичну країну, ну і потім крокувати далі, як я говорив вище. Тому безумовно, що для нас це було б непогано, але з іншого боку, я думаю, що не варто в інформаційний простір впроваджувати такі наративи, які вселяють дуже великий песимізм з приводу того, що нова адміністрація Трампа, Конгрес в цілому, стане на шлях дуже такого різкого скорочення мілітарної і фінансово-економічної допомоги в Україні. Ті перші ознаки і висловлювання того ж Трампа, і розмова Байдена і Трампа вчора при зустрічі, і висловлювання окремих кандидатів на дуже високі посади в Держдепі, в Пентагоні, засвідчують, що навіть кандидати на призначення на відповідні посади, серед них, процентів 60 тих, які підтримували Україну раніше, частина із них, які мають загалом до нас лояльну позицію, але вважають, що необхідна корекція там по певним напрямкам, особливо, що стосується контролю за використанням коштів, які виділяються України. Тому я думаю, що, знаєте, говориться як, що політик, який в опозиції, він говорить одне, а коли він вже перебуває при владі, сама обстановка, реалії все-таки спонукають його дивитися по-іншому і на світ, і на те, що він говорив раніше, і все таке інше. Зрозуміло, і я переконаний в цьому однозначно, що якщо Трамп хоче реалізувати своє гасло «Зробимо Америку знову великою», то без перемоги України у російсько-українській війні він цього досягти не зможе. Тому що яка б зараз ейфорія не була в середовищі республіканців і їхнього електорату, через 2 роки будуть знову там вибори в Конгрес і все таке інше. І я все-таки вважаю, що якщо Трамп, не дай Бог, залишить Україну наодинці із Російською Федерацією, це не додасть ні йому, ні його політичній силі, ні його адміністрації авторитету. Це по-перше. По-друге, це спричинить турбулентну політичну ситуацію в самих Сполучених Штатах Америки. Це спричинить однозначно питання, яке пов'язано із тим, що президенту можуть оголосити імпічмент. Ну і це взагалі пов'язано з тим, якщо доміно кацапське буде рухатися далі на захід, то що тоді взагалі може стати із самими Сполученими Штатами Америки? Якщо Росія ж не зупиниться на Україні, можливо, Штатам тоді прийдеться повертати Росії Аляску, а Мексиці – Техас і Каліфорнію. Ну і що тоді буде з самими Сполученими Штатами Америки – це велике питання. Зрозуміло, це все прогнози, але, як кажуть, є доля правди в усьому, в тому, що говориться і про що прогнозується. Тому, звичайно, що такі заяви, поки що впливового британського політика, вони дають нам певні орієнтири і не тільки Україні, але і Європі в цілому. І з огляду на добрі стосунки і Джонсона із Трампом, там теж можуть бути якісь корективи внесені. Але я переконаний, що драматичного сценарію розвитку подій, пов'язаної з тим, що адміністрація Трампа припинить або максимально скоротить допомогу і підтримки Україні, такого не буде. Звичайно, ми, Україна, вище військово-політичне керівництво, повинні проводити таку роботу, щоб наша позиція і взагалі наші проблеми стали частиною, як говорять, картини інтересів Дональда Трампа. Це непросто, але я думаю, у нас багато дотичних проблем,
стратегічних, тактичних, політичних, навіть ідеологічних із цією ж республіканською партією, які дозволяють дивитися в значній мірі в майбутнє двосторонніх американо-українських стосунків з оптимізмом. Пане генерале,